Знаєте, чого подекуди не вистачає нашому політикуму і суспільству? Мабуть, це правди і об'єктивності. Правда, якою б вона не була, іноді некрасивою, іноді жорсткою, але правдою. І один з тих політиків, хто не боїться говорити правду, таку, яку вона є, це Дмитро Разумков. Він сьогодні мій гість. Пане Дмитре, запрошую вас. Добрий день. Доброго дня, пане Дмитре. Рада вас бачити у моїй студії. Дякую за запрошення. Пане Дмитре, вас знають як політика, народного депутата України, голову міжфракційного об'єднання «Розумна політика», а який Дмитро Разумков як людина? Про це мало інформації, і давайте про це поговоримо. Давайте. Пане Дмитре, ваше дитинство, судячи з офіційної біографії, воно пройшло у Бердичеві. Розкажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про той період? О, я багато пам'ятаю, тому що дитинство пройшло з народження до 14 років. Я прожив там, я прожив з бабушкою, з дідушкою. Батьки були зайняті роботою, а от там з самого-самого маленечка мені приділяли увагу бабушка з дідушкою. Зробили дуже багато для того, щоб я став таким, який я є. На жаль, не дожили вони до зіркового часу голови Верховної Ради, бабушка Зяшка дуже пишалась. Але специфічне життя було. З одного боку, воно дуже цікаве, з іншого боку, дуже багато речей, які є про що пригадати. З іншого боку, як усі, життя було достатньо бідне, світла не було, автобуси не ходили. Я пам'ятаю, коли бабушка водила мене там в басейн по ночам, коли автобус не їздив. Це ж 90-ті так були. Так, це 90-ті. І я пам'ятаю, як там колись якомусь шоколадці ти радієш. А я, в принципі, як у всіх. Як у всіх. Але тим не менш, я вважаю, що це були щасливі роки. Мені дуже важко було переїздити потім в Київ, тому що я звик до того, що я там живу, що це моє місто, там, що в мене є друзі. Таке вже рідне, так, місто? Рідне, так. Да. З друзями, з усіма близькими людьми. У Київ ви в 14 років, по-моєму, так переїхали, да, якщо не помиляюся. А наскільки складно вам було от після такого хорошого, милого провінційного містечка Бердичева приїхати хорошого, в столицю? Хорошого, милого, воно теж бувало різне. Розумію. Але насправді було дуже важко, тому що я в Бердичеві там навчався, я був відмінником, а приїхав в Київ і скотився на тройки. Ну, на той момент, і це було теж важко, плюс я там випав, ну так вийшло, що я випав з навчання на декілька місяців. Це було важко, і морально важко, тому що я там був одним з найкращих в школі, але порівняти все ж таки Бердичівську школу з київським ліцеєм, ну це дві великі різниці, насправді. Хоча, тим не менш, є про що згадати. Тому було важко, але тим не менш я наздогнав, закінчив потім золотою медаллю. Так що, в принципі, не все так погано. До всього можна адаптуватися, до всього можна звикнути, але довго я ще там хотів назад, хотів до друзів, хотів до того, до чого я звик, тому що я фактично все своє дитинство провів там. І насправді, дивлячись на отакі речі, і там в мене не була заможна родина, в мене, вибачте, там вбиральня на вулиці до 14 років була, але були речі, яких точно ні у кого не було. Наприклад, в мене був танк, який збудував дідушка. А з чого він був? Він був з фанери, це був танк на дві людини, клас. В ньому крутилась башта. Він не їздив, правда, але стояв. В ньому були люки, в ньому було все. Навіть хлопці приходили зі школи, і ми там гралися. Я вірю, ви, напевно, були найпопулярнішим хлопцем там серед своїх однолітків, тому що навряд чи хтось ще міг похвалитися да, ось такою. Але я дуже любив, ну, я з дитинства хотів бути військовим, потім там життя пішло по-інакшому, але так. Да. Тому завжди є те, чого, мабуть, нікого іншого немає, в тебе є. Я вважаю, що я зростав щасливою дитиною. Це чудово. Давайте ми подивимося, що нам вдалося знайти про Дмитра Разумкова. Дмитро Олександрович Разумков – відомий український політик та державний діяч, політичний технолог,
Спікер українського парламенту у 2019-2021 роках. Саме під час обрання його головою парламенту отримав найбільшу за час існування Верховної Ради України підтримку народних депутатів – 382 голоси. Нині Разумков – народний депутат України 9-го скликання та голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Народився політик у Бердичеві Житомирської області. Закінчив Київський ліцей номер 14. А згодом Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка за спеціальністю «Міжнародні економічні відносини». Окрім того, має диплом за спеціальністю «Право» Національного університету Державної податкової служби України. Дмитро Разумков разом зі своєю дружиною Юлією Чайкою виховує двох синів-школярів – Олександра та Олексія. Дмитро Разумков обіймав керівні посади у комерційному, державному секторах і політичній партії. Працював у Міністерстві регіонального розвитку, службі віце-прем'єра, радником голови Кіровоградської обласної держадміністрації. Політик спеціалізується на питаннях інформаційно-аналітичної роботи у сфері внутрішньої і зовнішньої політики держави, а також адаптації і впровадження політтехнологій для реалізації стратегій по формуванню громадської думки та іміджу. Тож, в принципі, можна сказати, що Київ таки став вашим містом. Так, я люблю Київ. Я люблю Київ. Там є декілька міст, які, в яких я почуваюся як вдома. Київ один з них на 100%. А за що ви його любите? Не знаю. Мені подобається. Мені подобається тут жити. Мені подобається. Мені не вистачає зелені в ньому, відверто. І мені хотілося, щоб він, знаєте, як в старі часи був більш зеленим. Було менше забудови, було більше парків, де можна піти погуляти з дітьми, де можна відпочити. Тому що все ж таки, щоб це не перетворювалось в мегаполіс, а залишалося столицею, ну, дуже мальовничої країни. Я тут багато пропрацював, я тут завів багато стосунків, друзів, тут одружився, тут жива мама, тут похований батько. І багато речей, які зробили Київ дійсно рідним містом. Знаєте, не за штампом в паспорті, де написано, що ти тут прописаний, а ти тут відчуваєш себе як вдома. Тому так. Да. Скажімо так, якщо б мене запитали, чи хочу я переїхати з Києва в якесь інше місце жити – ні. Мені подобається тут, і я хотів би жити далі тут. Це чудово. Мені дуже подобається ось такий ваш патріотизм. Пане Дмитре, ви згадували про своїх батьків. Свого часу ваші батьки, вони жили в різних містах. Наскільки їм вдавалося займатися от вашим вихованням? Ні, ну їм точно це було важко, тому що я народився, мама в мене народна артистка, на той момент просто артистка, батько займався політикою, і їм, в них не вистачало відверто часу, і тут без критики, просто на мене, тому я залишився з бабушкою, з дідушкою. Вони, їх можна назвати другими батьками, тому що стільки, скільки вони вклали в мене, я думаю, що не вклав ніхто. Навіть я. Ну, то, звичайно, слухайте, хто ще з бабусь буде водити це вночі дитину? Там було все. Там було, починаючи від дому піонерів, завершуючи плаванням, секції. У мене не було вільного часу, і бабушка приділяла цьому дуже багато уваги. Дідушка навчив працювати зі всіма інструментами, будівництво, і потім, коли будинок будував, я вже теж знав, тому що в мене був дитячий ще досвід від них. Тому от саме фундамент і базу такого, яким я став, в хорошому сенсі, тому що я за життя багато таких речей набрав, що, може, не варто було б. Але все хороше – це заклали бабушка з дідушкою, ну і батьки. Тому що дійсно їм важко було. Я їх рідко бачив, мені завжди їх не вистачало. Я пам'ятаю, як я там скучав, коли вони приїдуть, і це завжди було свято. Це було не часто. Це там, я думаю, що раз на місяць, в кращому випадку, свята. І от у нас була така традиція, що на свята збиралися всі. Там, такою великою родиною. Великою родиною, батьки мої, бабушка з дідушкою, тітка, дядя. І от ми так, сестра двоюрідна, у мене така хороша родина, дуже дружна родина. Тому це завжди було дійсно свято. Не лише за графіком календаря, а це було дійсно свято. І всі хотіли приїхати, всі хотіли побачити. Це було саме бажання, не тому що це потрібно. Я пам'ятаю, як це, я завжди все це чекав і їх чекав.
Хто з ваших рідних на вас найближче вплинув? Чи можна сказати, наприклад, що ваш батько вплинув на вас в контексті подальшого вибору професії, мама, наприклад, в контексті там інших моментів? Чи кожен з вашої родини по-своєму? Кожен. Якщо ми говоримо про папу, я був впевнений, що я ніколи не буду займатися політикою. Його не стало, мені було 16 років, його забрала політика. І я був впевнений, що чим завгодно я буду займатися, але це не буде політикою. Але от я якраз той яскравий приклад, по-перше, ніколи не кажи ніколи, а по-друге, якщо ти не займаєшся політикою, то політика займеться тобою. Тому я почав займатися політикою ще в інституті. Отак вийшло. Хоча я відверто кажу перед Богом, що я от був впевнений, що чим, а політикою займатися не буду. Мамин вплив, ну, ми не беремо навіть життя, мама поруч, мама радник, мама може наганяй дати, да, мама може там, я не завжди погоджуюсь, але тим не менш це часто буває і дуже часто вона права. Хоча хай не дивиться, потім скаже, що завжди вона права. Але якщо серйозно, насправді і політика, і театр, вони по багатьом аспектам схожі. Там є ігри, там є інтриги, там є бруд, але, як не дивно, сцена набагато більш щира, відверта і чесна, аніж політичне життя. З одного боку, з іншого боку, мені завжди говорять, от політика грязна справа. Це не так. Це як будь-яка інша професія. Чи в політиці більше хороших людей? Ні. Тому і сприйняття таке. Але це не означає, що це не варто міняти. Варто міняти, варто, щоб українська політика перестала бути брудною, а стала нормальною, проукраїнською, пролюдською і чесною. Ви казали про правду на початку ефіру. От щоб в ній було побільше правди, якою вона не була. Вона буває неприємна, вона буває важка, вона буває колюча, вона буває образлива, але краще така правда, аніж лестощі, брехня, які призводять і тебе, і країну до прірви. Абсолютно з вами згодна. Ось ці теплі ванни, в які періодично суспільство поринає, вони не дають, напевно, нам дорослішати. Ну, це така моя особиста думка. І сприймати вже як дорослі, як суспільство доросле, сприймати вже ті реалії, в яких ми живемо. Але ми до цього ще повернемось обов'язково. Хотілося б ще про маму вашу трошки поговорити. Вона у вас народна артистка, театральна актриса. І ви згадували, що в кількох своїх інтерв'ю, що любите театр. І які спектаклі вам найбільше подобаються? Чи ходите ви, чи встигаєте ходити? Зараз менше ходжу. Коли почалось повномасштабне вторгнення, менше. Я буквально один, може, раз був за весь проміжок повномасштабної війни. До цього я ходив, навіть там я передивився, думаю, що всі мамині спектаклі, вистави. А найулюбленішою була, мабуть, Пізанська башня, Пізанська вежа. От я її дивився разів 5, 6 чи 7, ну зараз же важко сказати. От. Для мене це зараз не популярно, але так само, як я 5 разів перечитував «Мастера і Маргариту» Булгакова, так само я чи 5, чи 6, чи 7 разів дивився Пізанську вежу. От наскільки враження? А воно кожен раз дивиться по-інакшому. Плюс ти фільм, коли дивишся, він все рівно буде однаковим. А коли ти читаєш книгу чи дивишся виставу, то в книзі ти можеш сам щось доміркувати, додумати собі, з іншим настроєм прочитати той чи інший момент, в іншому віці це почати робити. А з іншого боку, якщо ми говоримо про театр, так само це може впливати зал, твій настрій, гра акторів, склад акторський, тому що там багато теж речей, які можуть на це повпливати. Театр люблю, до театру ходив раніше більше, зараз, на жаль, ходжу менше, але частіше буваю в цирку під назвою Верховна Рада, ніж в театрах українських. Хоча в нас дуже класна школа і театральна, і мені хотілося, щоб наша культура розвивалася більш динамічно, щоб їй приділяли більше уваги. Навіть попри війну, так я розумію? 100%. Бо от зараз театральний бум просто йде і в Україні, і в Києві в тому числі. На вашу думку, чи варто в цілому,
чи доречні вони вистави під час війни? Бо багато хто говорить, що ні, як можна веселитися під час війни, як можна в тому числі розвивати культуру, бо все потрібно, щоб йшло на дрони, щоб все йшло на Збройні Сили України. А що вони здебільшого можуть самі себе обслуговувати, здебільшого вони це роблять. І дуже часто вони ще й донатять на те, щоб допомагати фронту. І допомагають і морально, і фізично, тому що дуже часто їздять і виступають і перед військовими, і для військових роблять вистави. Я не підтримую нічні клуби. Я вважаю, що це неправильно, це не має бути. Там у період повномасштабного вторгнення, тому що коли хтось гине, ну, така собі історія. Я не підтримую цього. А от якщо ми говоримо про культуру, якщо ми говоримо про театри, ми та й відрізняємось від Росії тим, що в нас є культура. В нас є культура, ми її зберігли, ми її розвиваємо. А в нас люди ходять до театрів по всій державі. Ви правильно сказали, не лише в Києві, по всій державі. У нас навіть в маленькі. Мама колись приїздила з тим самим, з тією самою Лесі Українкою в Бердичів, і там були аншлаги. Якщо ви візьмете Росію, там не ходять в глубинки, в театри, там не знають, що таке вбиральня. От це якраз одна з складових, за що ми сьогодні воюємо. Це наша культура, це наша освіта, це наші діти, які мають вчитися хорошому. Хорошому часто вчаться з книг, часто вчаться з театру, часто вчаться в людей інтелігентних, які можуть поділитися власним досвідом, знаннями тощо. Тому я вважаю, що це нормально. Воно може не, там, не переходити якісь норми моралі, тому що театр теж буває різний. Але якщо ми говоримо про класичний театр, я вважаю, що треба і ходити, і водити дітей. І дуже часто це є віддушиною так само для наших захисників, які повертаються з фронту. Їм не вдома сидіти в чотирьох стінах, а піти десь щось подивитися, когось побачити, побачити інший світ, можливо, більш яскравий і більш позитивний, ніж те, до чого вони звикли на фронті. Але я думаю, що це добре. Згодна з вами. Пане Дмитре, не можу вас не запитати про вашого батька. От Олександр Разумков, він же ж був в 90-х роках такою однією з, ну, з глиб української політики. Ви згадували про те, що в 16 років ви думали, що ніколи не підете в політику, не послідуєте його прикладу, але таки пішли. Чи допомагають вам зараз, чи допомагали вам раніше якісь, можливо, принципи, підходи вашого батька, які ви наслідували? Чи ні? Чи ви якось по-іншому будуєте свою політичну кар'єру? Я думаю, що, по-перше, це десь всередині, воно навіть там не те, що ти там сидиш з блокнотом звіряєшся. Ні, такого немає. Але да, я хотів би бути схожим на батька в плані політики. По-перше, він був чесною, справедливою людиною, і це говорять навіть його вороги. Навіть його вороги, з якими він запекло воював, тоді все ж таки трошки інакше була політика, але вони його поважають. Це ти завжди маєш поважати свого противника, свого супротивника або опонента. І ніхто про нього погано не каже. Його могли не любити, але він точно заслуговував повагу. Я думаю, що якщо б він був живий, то, можливо, сьогодні ми б... Можливо, мені не зовсім коректно. Це мій батько, я його син, але я вважаю, що якщо він був живий, то, можливо, б ми сьогодні жили в іншій державі, і розвиток нашої країни не проходив ті випробування, через які ми пройшли за останні там 30 років. Знаєте, я чомусь думаю, що він би вами дуже пишався. Якби він бачив ваш політичний шлях, то він би неймовірно пишався. Дякую вам. Пане Дмитре, чому все ж таки політика? Не знаю, я до цього довго йшов. Я був в цьому секторі, починаючи, я ж кажу, з 2006 року, ще з інституту. Я прийшов до політконсалтингу. Мені це подобалось. Для мене це було, знаєте, щаслива людина, яка, для якої робота є хобі. Для мене це було хобі, на якому я отримував задоволення. Я завжди казав, що я щасливий в плані роботи, я можу працювати з тими, з ким хочу працювати. Тобто це не за останній шматок хліба я йду працювати. В мене був бізнес, в мене були різні напрямки, але улюбленою справою було саме це. І
Я йшов до того, щоб прийти до політики. Я не буду це приховувати, мені це було цікаво. В мене було своє бачення, в мене було, і воно залишається. В принципі, це те, про що я казав там, в 2019 році. І з чим я йшов в 2019 році? Просто от в мене з'явилася така можливість. Мені це цікаво. Я не вважаю політику брудною. Я вважаю, що дуже часто в українській політиці брудні люди. Але будь-що можна відмити, відполірувати і зробити якісним, хорошим, щоб воно відзеркалювало те суспільство, в якому воно є. Політика так само одна з граней українського суспільства. Чи багато хороших людей в політиці? Думаю, що, скажімо так, хотілося б, щоб їх було там більше. Але це залежить і від нас, і від вас, і від мене, і від тих, хто нас сьогодні дивиться. Абсолютно. Пане Дмитре, я ж правильно розумію, що по великому рахунку ви в якийсь момент зрозуміли, що якщо не я, то хто? Бо ви були політконсультантом, так? Тобто ви просто взяли на себе, вирішили взяти на себе відповідальність ось цю і стати, іти в велику політику не просто консультувати, не просто політконсультантом бути, а і вже безпосередньо брати на себе відповідальність, бути народним депутатом, бути спікером Верховної Ради. Мене не було завдання стати там депутатом, спікером. Якщо було завдання залишатися спікером, я б зараз був спікером. Мені б трошки за себе, не трошки, сильно за себе було б соромно, але б я залишався їм. Да, ви все правильно говорите, я розумів, що я знаю, що я хочу. Я знаю, яку я хотів би бачити країну, в якій би жили мої діти. Мої діти живуть тут, моя родина живе тут, моя мама живе тут. Мені нічого не має за кордоном, у мене ніколи не було там бізнесу. І я не хотів би звідси їхати. Для того, щоб звідси не їхати, треба, щоб ця країна відповідала тим бажанням, які ти хотів би там побажати своїм дітям. Не лише своїм. Я зараз не про своїх, там Саша з Льошею кажу. Я кажу про дітей України. Щоб це була комфортна країна для життя. Да, і я дійсно це робив, роблю. І я впевнений, буде шанс і буде час, де буду робити і далі. Ви з Володимиром Зеленським познайомилися, якщо не помиляюся, у 2018 році. Як тоді вибудовувалась ось ця передвиборча кампанія? І цікава ваша думка, напевно, більше як політконсультанта. Наскільки от в цілому можна за півроку буквально змінити шанси кандидата в президенти, щоб він став номером один для суспільства? Познайомились ми в 2018 році, ми познайомились 9 жовтня, це наступний день після мого дня народження, а в 11-го я вийшов працювати в штаб. Ну, як працювати? Я працював і першу, і другу компанію без грошей. Для мене було це цікаво. І це був такий, ну, виклик. На момент, коли ми заходили, рейтинги не були так оптимістичні. Але я чітко розумів, що там буде партія. Я не знав на той момент, я не буду зараз брехати, чи буде він президентом. Я зрозумів, що він буде президентом після першого соціологічного дослідження, після Нового року. Я подивився, там ще не для всіх це було очевидним, м'яко кажучи, але я тоді вже подивився на тенденцію, сказав, все, вибори ми виграли. І ну, було ще декілька людей, які так само це говорили. Наскільки мені відомо, дуже довго в це не міг повірити сам кандидат, але так вийшло. І чи можна швидко змінити? Залежить не лише від політконсультантів, залежить від багатьох викликів. Це була кон'юнктура, яка склалася. Це була стомленість від старих політиків. Це була, мабуть, десь і моя заслуга, тому що публічну компанію вів я. Це був запит на нових. Це була хороша впізнаваність Зеленського. Це були величезні очікування, які з ним поєднували. Це було те, що він мовчав. Це було багато речей, які на це повпливали. Сказати, що це там виключно моя заслуга, що Зеленський став президентом – ні. Знаєте, мені дуже часто там закидають, от ти привів Зеленського до влади. Я там, або «Слугу народу» привів до влади. Я не приводив «Слуг Зеленського». У мене не стояло таке завдання. І якщо б я знав, то, мабуть, я пробив якось по-інакшому. Я хотів привести людей, які будуть дійсно слугами народу. Не в плані партії, а в плані структури, яка буде працювати на користь цієї країни.
Якусь частину мені пощастило провести, набагато менше, ніж діючих народних депутатів від цієї політичної сили. Але тим не менш, нічого, руки ми не опускаємо, далі будемо рухатися. Пане Дмитре, я з вами тут не згодна з приводу того, що ви мало повпливали, що не ви привели до влади. Чому? Тому що я дуже чітко пам'ятаю, як журналіст, я тоді сиділа, дивилася вас, бо ви були основним голосом передвиборчої кампанії, ви завжди виступали на ефірах, і я тоді ще дивувалася, чому Зеленський, будучи публічною людиною, так мало виступав. Він двічі, по-моєму, всього-навсього виступав. І ви тоді якраз сформували ось цей колективний образ «Слуги народу» як молодих, сучасних, класних політиків майбутнього. Не просто ті, які з народом на одній хвилі, але, ну, ти бачиш і ти розумієш, це класні хлопці, це, ну, хлопці, дівчата, вони, за них треба, бо я дійсно, і ви абсолютно правильно сказали, була втома від старих політиків, тому треба голосувати. І тут навіть не стільки там серіал «Слуга народу», як багато хто говорить, що ось саме серіал повпливав, а тут і ви велику роль зіграли. Чому Зеленський так мало виступав? Якщо не секрет. По-перше, дякую вам, тому що насправді важливо, коли твою роботу хтось бачить, хтось цінує. Це правда. Дякую. Але якщо ми говоримо з вами про голосом, я не був голосом. Тому що голос – це той, кому написаний сценарій, він по ньому йде. І все, що я говорив, і чому мені так легко було. Я вважаю, що це була найлегша компанія, яка могла бути для мене. Тому що я говорив не те, що мені написали технологи, консультанти або хтось інший. Я говорив те, в що я сам вірю і щиро вірю. І я пам'ятаю, як це вийшло, тому що треба було, щоб хтось йшов на ефіри. Зеленський на ефіри не ходив. І я прийшов на якихось з ефірів, потім ми вже з відставленим шефіром на кухні на Новоселицькій зустрілися. Я кажу, дивись, я вчора був на ефірі. Подивіться, якщо вас влаштовує, окей, я можу далі продовжувати. Якщо ні, я не наполягаю, хай інший хтось іде. Але щоб потім мені не прийшлось змінювати позицію того, що я вчора розповідав. Тому що це не написано, це не проведена соціологія, це не фокус-групи, на базі яких хоч щось було сформовано. Це було те, в що я вірю, що я хочу, що я вважаю за правильне. І да-да, все хорошо. І отак от далі все хорошо і пішло. І потім пішла одна компанія, потім була парламентська компанія. Тому в цьому плані мені було дуже легко. Чому не виступав Зеленський? Ну, тому що після того, як були виступи, там були моменти, які треба було, скажімо так, щоб нікого не образити, виправляти. Це була, на мій погляд, правильна стратегія. І плюс вони грали в 95-й квартал, поки ми робили компанію. А у вас, до речі, в цьому контексті ніколи не було думки про те, що чому не моє прізвище в бюлетні стоїть? Ні, не було. На той момент не було, але потім по Фрейду вийшло, коли Мосійчук сказала, що в нас тоді президент України Дмитро Разумков. Я не знаю, що потім їй за це було, але було таке. Ні, я робив свою роботу. Правда, от якщо ви пригадаєте компанію, там дуже часто запитувала, ким ти будеш, якщо ви виграєте. Ми, правда, не домовлялися, хто ким буде. Ну, такого не було. І ключовим питанням, ну, щонайменш для мене, потім ситуація показала, що не для всіх це було так, але для мене було, щоб прийшла хороша, велика, нормальна, адекватна команда, яка буде працювати на результат, буде працювати на країну, не буде красти, не буде заробляти. Тому що хто б мені що не розповідав, от якщо ми будемо говорити про корупцію, корупція починається зверху. Якщо ти хочеш побороти корупцію, ти маєш починати з самої-самої верхівки. І тоді це буде спускатися вниз і буде знищувати корупцію. Коли там розповідають, що треба знизу до верху, до гори, воно так не працює. І відверто я вірив, що нам це вдасться. Але потім вже, коли прийшли компанії, потім ти коли сідаєш, починаєш дивитись, що поки ти займався компанією, хтось займався чимось своїм, в тому числі і корупцією. Це теж правда, це не є секретом. Сьогодні когось вже немає у владі, а хто ще, на жаль, залишився. Ну, я думаю, що, на жаль, і поки що залишився, а там далі подивимося. А чому, на вашу думку, ось ці нові обличчя, які зайшли у Верховну Раду, вони, ну, зараз ми
бачимо так, що вони, власне, опинилися там, де всі попередні представники попередньої влади. Чому ось немає ось тієї монобільшості, ось того турборежиму, який був за тих команди? Немає команди, немає стержня. І немає бажання і внутрішньої поваги. От хай вибачають мені колеги по парламенту з монобільшості, але коли об тебе намагаються витирати ноги, ну як намагаються, витирають ноги, то, а ти за це будеш ще дякувати, ну вибач, тоді ти не зможеш щось поміняти. Ти можеш або йти проти вітру, або він тебе знесе. І не факт, що зустрічний вітер тебе теж не зламає, не факт. Але тобі не буде соромно за те, що ти робиш. От має бути все рівно внутрішній стрижень. Має бути впевненість в тому, що ти робиш і що ти говориш. Має бути впевненість в правильності своїх дій. А не тому, що от нам так сказали, ми так зараз і робимо. Якщо так підходити, то, то тебе там не має бути. Ти маєш бути, я навіть не знаю де. Тому що місця таким людям ну, мало в цьому світі. А зараз відбувається саме таке. Парламенту немає, Кабміну немає за форматом, чого бажаєте. Оце все, як воно працює. Багато кого зламали, багато хто, знаєте, стадний інстинкт, він працює, на жаль. Тому що я пам'ятаю частину людей, які прийшли і які були правильні, в яких були моральні обмеження, які розуміли, що не можна красти, які розуміли, що треба робити те, що ти пообіцяв людям в 19-му році. А зараз ти дивишся в їх очі, а там всього немає. Куди воно ділося, я не знаю. І знаєте, я думаю, що багато ще знаєте чому? Тому що більша частина з них не займалася компанією, не ходили, не спілкувалися і не обіцяли людям. І ніколи не забуду, ми на той момент в Василькові жили з родиною. Я ходив на ринок купувати там, молоко, яйця, ну, як всі. І я ходив до однієї жінки постійно. І ну, там один на ефірі, да, коли ти по ринку Васильківському йдеш, ну трошки інший. Ну, так. Ну, і я потім вже прийшов якось якогось разу, я в неї купую яйця, купую молоко, вона стоїть, помніє очі сльоз і каже, а це, синку, це ти? Я кажу, я. Ви ж нас тільки не підведіть. От. І ну, мені соромно, що ми багато з того, що ми обіцяли, не змогли зробити. Тому я й далі продовжую йти проти вітру. Тому саме... я й далі не буду гнутися, ламатися. Знаєте, мене багато хто сприймає дуже там м'якою людиною, спокійною. Ті, хто зі мною працює тісно, вони знають, що я вимогливий до себе і до інших. Іноді навіть занадто. Але тим не менш. Саме ось ця безкомпромісність чи розчарування, чи що стало причиною того, що ви пішли з посади спікера Верховної Ради? Ну, я не пішов, мене прибрали, давайте називати речі. Я якраз не планував йти. Мені подобалась моя робота. Мені подобалось те, що я роблю. Я намагався втримати парламент, тому що його хотіли поламати в перший же день. І хотіли зробити щось на кшталт Російської Думи, тому що дуже хотіли провести імперативний мандат, щоб можна було забирати у депутатів. Але забирали б не в тих депутатів, які замішані в корупції, а забирали б мандат у тих депутатів, які казали, що красти не можна. Я пам'ятаю, як хотіли там в першу ніч проголосувати в порушення Конституції, законів 73 закони в стінах Верховної Ради. І тоді була фракція, і дві третини фракції підтримали мене, а не президента. І от тут, як кажуть, в нас зносини трошки попсувались. Це було перше. Я жартую, насправді. Насправді, я завжди займав позицію, що я не тримаюсь за жодної посади. І так само за позицією голови Верховної Ради. Якщо б в мене стояло завдання залишатися головою Верховної Ради, я б і сьогодні був головою Верховної Ради, продовжував працювати на цій посаді. Але внутрішні принципи, внутрішні бажання поміняти щось, не бути стадом, не бути в потоці багнюки,
Призвели до того, що я полишив цю посаду, мене прибрали з цієї посади. Я не жалкую. Я вважаю, що це ще одна сходинка, один виклик. Я його пройду. У мене було їх багато в житті, і цей пройду. І я завжди вважаю, що все, що не відбувається, відбувається на краще. А якось Зеленський не намагався дізнатися у вас, чому ви маєте свою особисту думку там? Ви якось комунікували спустили там на Верховну Раду, а ви вже як хочете, так і... Перше, він ніколи не сприймав Верховну Раду, воно йому дуже не подобалося. Як каже один колега, йому фізично боляче, коли він у Верховну Раду приходить. Причому це було з самого початку, це перше. Друге, якщо ми говоримо з вами про Зеленського, відверто, Зеленському не цікава думка інших. В нього існує лише два варіанти думки. Його і неправильно. Це так. Ну, відверто, це не тому, що там подобається він мені, не подобається. Це такий психотип, це такий підхід. Тобто, я розумію, що керівник завжди приймає рішення, але ти, якщо адекватний, нормальний, розумний керівник, ти маєш всіх послухати, а потім сказати, буде ось так. Виходячи з того, що ти запропонував, це, а от потім за це ви будете кожен відповідати. Але відповідальність моя як керівника цього проєкту, цієї партії, цієї держави. Але треба і відповідати за свої рішення, тому що президент дуже не любить відповідати за свої рішення. І закон про мобілізацію, який от сьогодні знаходиться в ключовому порядку денному, на топі інформаційних подій в державі, це його глибинна помилка і глибинна проблема, яку він намагався і намагається перекласти на всіх, починаючи від військових, депутатів, а зараз вже і на народ. Але ти маєш нести відповідальність за свої рішення. Тому в мене не було розмов з ним, ми з ним не спілкувалися після відставки до повномасштабного вторгнення. Нам взагалі було важко спілкуватися, навіть коли я був головою Верховної Ради. Знаєте, колись ми їхали у відрядження на фронт, і один з волонтерів задав мені питання, каже, ну, значить, скажіть, будь ласка, а що от найважче було для вас в роботі голови Верховної Ради? Я кажу, наради в Офісі Президента. Це правда, це так. А от, ми не спілкувалися, вони мене відправили відставку за день до дня народження. Я сказав, що це очікувати великого подарунка від маленьких людей, це нерозумно, і тоді дуже багато жартували. Але потім ми не спілкувалися, і ми побачились 24.02, коли почалось повномасштабне вторгнення. І після цього теж не бачились. Угу. Тоді 24.02, як президент виглядав, ви пам'ятаєте? Нормально. Нормально. Спокійно ви вже наговорили. Спокійних там не було, але я не буду казати, що він бігав в паніці. Я думаю, що вони на той момент не зрозуміли, що відбулося. Тому що у війну ніхто не вірив. Це зараз добре розповідати там про те, що от я знав, і в мене є велика кількість людей, які це можуть підтвердити, в тому числі ваші колеги-журналісти. Нещодавно у мене було інтерв'ю, і там людина пригадувала, казала, що я пам'ятаю, як ви 23-го в кулуарах стояли, розповідали, що сьогодні буде війна. Мої депутати, колеги з розумної політики можуть це підтвердити, мої рідні можуть підтвердити. Тобто я чітко знав, коли війна розпочнеться. Я не знаю, коли вона завершиться. Але коли вона розпочнеться, в мене не було жодних сумнівів. Я до четвертої ранки чому до четвертого ранку? Я був впевнений, що Путін, в принципі, все робить, як робив Гітлер. От прям по лікалам йде. І я був впевнений, що о четвертій ранку розпочнеться війна. А в четвертій нема тиші, я вже ліг спати, а тут, ну. Але в мене було, там набої, консерви, паливо, в мене все було. І коли люди там ходили, казали, ну, може, не треба, ну що ми? Я кажу, хай буде. Все дуже правильно. Ну, не дарма у вас міжфракційне об'єднання називається «Розумна політика». Так, і на відміну від Верховної Ради, яка, я не знаю, чи це тупість, чи це дурість, чи це зрада. Коли депутатам сказали, що вони мають приїхати, якщо, не дай Боже, війна розпочнеться, приїхати до своїх кабінетів і сидіти чекати.
то я своїм колегам сказав, де ми збираємося, що ми робимо. І в Раду я один поїхав, а не повіз всіх депутатів, для того, щоб вони не потрапили до рук Росії. Тому що Росія перше, що зробила, якщо б захопила Київ, вона взяла б депутатів за шкірки, посадила і змусила голосувати. І коли керівництво парламенту, коли керівництво держави сказало депутатам сидіти просто в своїх кабінетах, то це... Або абсолютно неадекватна поведінка і нерозуміння, а що буде далі, або це робилось для того, щоб росіянам не дуже важко було шукати. Не знаю. Але я думаю, що свого часу відповіді на ці запитання ми отримаємо. Однозначно. Пане Дмитре, перші місяці війни ми всі бачили, як працює Верховна Рада, як єдиний механізм, в принципі, як єдиний механізм, бо всі розуміли, що потрібно бути єдиними для того, щоб... дати відсіч ворогу. Зараз, ну, ось ви зумії, лунає інформація про те, що вже десятки депутатів готові скласти свої мандати, у тому числі це депутати від більшості. Чи відомо вам щось про це? І чому депутати в цілому, от ви розумієте, бажання колег, чому вони? Якщо дозволите, я б на початок війни повернувся. Звичайно, звичайно. От ви абсолютно розумно зазначили, що на той момент вся держава розуміла, що треба захищатись. Тому що було два варіанти. Або захищатись, або загинути. Це робила армія, яка не була центральною владою підготовлена до війни. Це були громадяни, це була ТРО, це були спецпризначенці. Це був бізнес, який сплачував податків на початку війни більше, аніж до повномасштабного вторгнення. Це були волонтери. Це були дипломати, це були журналісти. І це була в тому числі Верховна Рада. Чому? В тому числі, тому що на той момент... Чому Верховна Рада гарно працювала? На той момент там не було законопроєктів, вибачте за сленг, шукурнікових. Там не було корупції. Там засідання відбувалися дійсно швидко. Але до цього по декілька днів кожного дня, іноді по 5, по 6 годин відбувалися наради і узгоджувався порядок денний. І до Верховної Ради потрапляли закони, які йшли на забезпечення армії, питань національної безпеки, підтримки соціально незахищених верств населення, бізнесу і тому міжнародної резолюції і тому подібні речі. Коли це все зламалось? Зламалось це наприкінці березня, на початку квітня. Тобто, коли стало зрозуміло, що Київ не захоплять. Коли ворог відійшов. У влади включився режим, нам на все плювати, ми чхати, ми тут великі, ми тут можемо все, і далі будемо робити все, що ми хочемо. І влада почала готуватися, коли ця держава продовжувала готуватися до війни, влада почала готуватися до виборів. Вони хотіли провести вибори, в вересні місяці 22-го року. Чекайте, а як це можливо? У нас військовий стан, вони конституція? Вони впевнені були, що вони домовляться на рівні Стамбулу. Угу. І потім восени будуть вибори. Потім в них вибори, знаєте, це як у людини, в якої нестабільна психіка, в них є восени і навесні загострення. От так і в наших. Спочатку був вересень, потім хотіли на весну 23-го вибори, потім на осінь 23-го, потім на весну 24-го. Зараз же ніяких не хочуть, бо бачать рейтинги і розуміють, що це буде не вибори, а вихід. Перша літера та сама, але результат трошки інший. Тому на той момент саме вони поламали всю ту конструкцію єдності, яка існувала на Печерських пагорбах. Вони почали тягнути під себе законопроекти. Президент почав закладати маленькі речі в закони для того, щоб узурпувати владу. Так, як вони хотіли, щоб у президента була можливість зносити всі обласні, районні, будь-які ради. Але на той момент ваш покірний слуга сказав, да, добре, супер, але давайте, щоб за це голосувала Верховна Рада. Якщо це буде безпосередньо в зоні бойових дій або на окупованих територіях, ну, ні в кого ж немає заперечень щодо, там, наприклад, Донецької області або Луганської області. Правда? Правда. А якщо ви починаєте зносити по політичним аспектам, намагатися знести в Чернівцях, у Львові, ну, яке? Ну, я розумію, що ви хочете більше влади, але головне її не вдивитися.
Тому це фактично, ця вся єдність почала розвалюватись наприкінці березня, і я думаю, що до кінця квітня вона розвалилась. Вони почали жити в режимі «ми можемо все», причому, що їх заслуга, і дивіться, те, що ворог був відкинутий від Києва, це заслуга українського народу і як його складової української армії. Це не заслуга президента. Якщо я розумію, що він думає, що він це зробив, це не він зробив. Це не заслуга депутатів. Це не заслуга міністрів, які повтікали і сиділи на Західній Україні. Готові до війни, так що аж втікали з Києва, аж п'ятки сверкали. Да. Розумієте? Це люди зробили, не президент. Люди. І тому це треба пам'ятати. А всі думають, що вони великі, що лише завдяки тому, що вони там хтось залишився. От я не зовсім розумію. От він залишився, він не втік. Він не міг втікти. Якщо б він втік, він був би Янукович, якого забрали б, він би не був президентом. Це одна з функціоналів президента – залишитись в столиці. Ну, я не втік, я взагалі в себе не в бункері, а в себе вдома жив. От на Софійській Борщагівці з 24-го і досі не виїжджав з свого будинка. Ну, так воно вийшло. Так багато хто так зробив. Я ж не унікален, так жило більша частина нашого населення. Нашого народу. Тому абсолютно, це, знаєте, хороший піар-ход, але потім за нього теж треба буде відкашлювати, так само, як і за 2-3 тижні, і за шашлики в травні, і багато інших речей. Згодна з вами. Щодо депутатів. Депутати дійсно втомилися, вони не приймають рішення, їм всі рішення спускаються з Офісу Президента, на них виливають і намагаються перекинути весь бруд. І особливо це стосується «Слуги народу». Я розумію, що бризками засипає всіх і всі інші фракції. Але тим не менш, ключове летить на них. В них їх свої ж кошмарять правоохоронними органами. Причому і за діло, і без діла просто так. А президент їх взагалі не ставить ні у що, тому що навіть була зустріч з фракцією, коли він сказав, там є наша команда, є ваша команда. Тобто їм навіть не обіцяють політичного майбутнього, тобто незрозуміло, навіщо вони там взагалі сидять. Ну, це принизливо, і вони так. це розуміють і комунікують. Вони теж стомилися бути порожнім місцем. Тому, і частина з них хоче піти з парламенту, їх не випустять. Вони там теж заручники, як там кажуть, що от є дві групи, є колишні представники ОПЗЖ, що вони є політичними заручниками в Офісі Президента, вони є частиною складової, там постійно голосують разом з представниками монобільшості. От і монобільшість сьогодні є заручниками Офісу Президента. Причому дуже часто вони голосують за такі речі, за які треба буде відповідати. Причому не лише політично. А що ви маєте на увазі? Ну, я багато що маю на увазі. Корупційні історії я маю на увазі. І лобіювання інтересів наближених до Офісу Президента людей. І виділення грошей знову на дороги замість армії. І прийняття абсолютно антиконституційних законів. І допомога Офісу Президента узурпувати владу. І багато інших речей. Ну, можемо окремо взяти перелік того, що було проголосовано, будемо йти по кожному закону. Але я думаю, що нам трошки треба буде виділити дня 2-3 на наш ефір. Тому такого вистачає. І вони дійсно, якщо б могли, пішли. Але їх не відпустять, тому що треба і далі, щоб вони голосували. Вони відверто говорять, що ну, от там буквально нещодавно колега, що ми кнопочки. Я не знаю, як людина... Плюс це народний депутат, це того, кого обирали. Їм перед людьми, які їх обирали, не соромно, а перед офісом страшно, що лячно, що там їм щось зроблять. Ну, слухайте. Тобто саме тому, через те, що депутати більшості себе вважають ось такими кнопочками, Верховна Рада так, ну, не дуже ефективно, м'яко кажучи, працює. Багато законопроєктів, які потрібно було б голосувати, проголосувати вже давно, вони не розглядаються. І ну, не завжди навіть кворум можна у Верховній Раді зібрати в сесійній залі. То чи можна говорити про те, що є парламентська криза у нас? Знаєте, парламентської кризи немає, бо немає парламенту.
Я вам тільки що розказав, чому немає урядової кризи парламентської. Немає уряду, немає Верховної Ради. Є відділи при Офісі Президента, один по законотворчій діяльності, а інший по імплементації прийнятих на другому та четвертому поверсі, там, де Єрмак і Президент сидить, рішень. От і все. Криза існує дуже давно, вона просто сьогодні заглиблюється. І отаке ставлення зневажливе, просто як до сміття ставлення і до людей, і фактично і до депутатів, і до всіх, з боку президента і його оточення, воно призвело до того, що вже не працює. От вже не працює в жодному варіанті. Причому чим далі, тим гірше. І насправді ситуація буде лише погіршуватись. Тому я розумію, що зараз будуть там тиснути політично, намагатися, будуть намагатися тиснути економічно. Але я не знаю, чим вони натиснуть. Ну, от. Все, що в них було, мабуть, вони, якщо ми говоримо там про абсолютний безпреділ, так як це в Росії, і дуже часто іноді нашим колегам з Банкової це подобається, вони б теж хотіли мати такі повноваження, як у Путіна. Але тим не менш, так не буде. Україна не Росія. Україна не Росія. І диктатура тут все рівно не приживалась. Да, її можна запровадити, можливо, на якийсь короткий проміжок часу, але потім воно вдарить так, що десь біля Ростову зупиняєшся. А що ж буде з Верховною Радою, якщо зараз відбувається те, що ви сказали? Якщо, наприклад, війна там ще рік-два продовжиться, то що у нас взагалі не буде повний розвал? Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада, що депутати почнуть для того, щоб їх поважали люди. От всі ходять, кажуть, от нас люди не люблять, не поважають. Для того, щоб вас почали поважати і любити, ви маєте почати поважати себе і те, чим ви займаєтесь. І звітуватись не перед Офісом Президента, а перед людьми. І от я коли кажу, що ви поїдьте, поспілкуйтесь з хлопцями на фронті. Просто елементарно, ти коли туди приїздиш, там абсолютно інакше життя. Ми з командою багато проїхали за цей проміжок часу, там по всій лінії фронту, по декілька разів, і спілкувалися з захисниками. Там абсолютно інакше життя. Там абсолютно інакше питання, абсолютно інакші виклики. Дуже часто ми звідти привозимо там законодавчі ініціативи і тому подібне. Більше треба спілкуватися з людьми. Тоді ти будеш розуміти, чим і як живуть люди. І тоді тобі буде набагато простіше приймати рішення, за що голосувати або ні. Ти будеш голосувати по совісті, а не по тому, як тобі сказали в Офісі Президента. І тоді твої рішення будуть більш ефективними і більш корисними в цій державі. Тому я дуже сподіваюся, що рано чи пізно наступить той момент, прийде той момент, коли депутати почнуть думати головою. Головою. І розуму в стінах парламенту і адекватних рішень буде більше. Але ж якщо депутати почнуть йти проти волі, от як ви говорите, є Банкова, яка спускає вниз депутатам певні рішення, якщо вони почнуть, то парламентська криза почне поглиблюватися. І якби це було мирне життя, то ми б вже говорили про парламентські вибори, дострокові, як до цього Україна звикла, ми строкові. Це пам'ятаємо. Тепер у нас вже пройшли всі строки, і президентські, і парламентські. Під час війни можна провести вибори Ні. до Верховної Ради? Ні. Я вважаю, що вибори провести сьогодні не можна. І якщо ми говоримо з вами про Конституцію, то згідно Конституції парламент єдиний беззаперечно легітимний орган до кінця війни. Тому що там чітко написано, що виконує свої повноваження, нова Верховна Рада вступає в свої повноваження після завершення воєнного стану. Я вже приводив приклади вашим колегам, що навіть якщо вибори відбулися, наприклад, 21-го, лютого 22-го року, а війна розпочалась 24-го, і вони ще не вступили в парламент, не прийняли присягу, то до кінця війни виконував би минулий парламент свої функції. Тому вибори сьогодні провести не можна, тим більше по тим системам, які є сьогодні виборчим, це нереально. Те, що намагається зробити Офіс Президента, протягнути електронні вибори, то вони існують лише в двох державах. Це Естонія, де 1,7 мільйона громадян, виборців менше. А друга недодержава – це Росія. Я розумію, що дуже подобаються ті механізми, які працюють в Росії, але я навіть не хочу вірити, що вони приживуться в Україні. Тому
Сьогодні провести вибори фізично неможливо. У нас окупованих близько 21% України. А якщо ми візьмемо з вами ще зруйновані території або території, які знаходяться під постійним обстрілом і де не можна зорганізувати виборчий процес, то це, я думаю, що можемо говорити про добрі 35%. А далі, коли там є деякі умники, там і Стефанчук щось колись розповідав, що треба вибори проводити, він там спілкувався з іноземними партнерами, вивчав досвід. Я би запропонував всім розумникам, які готові провести вибори, відправитись їх організовувати в Часів Яр і в Нью-Йорк. Але не в Нью-Йорк, який їм дуже подобається літати, в Сполучені Штати Америки, а в Нью-Йорк Донецької області, є в нас там таке місто. Хай зорганізують. Якщо вони виграють, а ще й виживуть, ну тоді вони точно заслужили на те, щоб сидіти в Верховній Раді, а може навіть і попрацювати вдасться. Тут я з вами згодна, бо насправді багато хто думає, що вибори дуже легко можна провести в дії, в застосунку дії, забуваючи про те, що є дуже багато таких нюансів, які на даний момент, ну як мінімум, враховуючи наші захоплені території, ну це просто фізично неможливо. Паралельний сервер Ківалова вже всі забули 2004 року, да? І ще раз повторю, вибори в Росії відбуваються в електронний майнер. Результати Путіна всі побачили? От такі самі побачимо і тут. Ну, я думаю, що на відміну від Росії, у нас люди мовчати не будуть. Ви ж знаєте, які в нас люди. Я сподіваюсь. До речі, в цьому контексті, в контексті того, що люди не мовчать і говорять правду, в тому числі, яку не хочуть чути. Зараз багато хто говорить про те, що президентство Володимира Зеленського може бути під питанням, я маю на увазі конкретно його легітимність. Бо, знову ж таки, 5 років вже завершилося його президентство. Багато хто говорить, що потрібно щось з цим вирішувати. Інші експерти говорять, що допоки у нас не завершиться війна, неможливо нічого з цим вирішити. Бо, знову ж таки, ну, вибори президента ми ж не зможемо провести. Не зможемо. А ваша думка з цього приводу? Дивіться, питання не в легітимності, питання в завершенні строку повноважень. Це різне. Знаєте, дідько ховається в деталях. Або в офісі. Якщо ми говоримо з вами про повноваження, я не дарма казав про Верховну Раду, там продовження на весь проміжок воєнного стану. От тільки він завершився, розпочинається процес виборів. Вже. Президент і інша ситуація. У нього по Конституції написано чітко – 5 років. Немає 5 років плюс воєнний стан чи щось інше. Немає. Є 5 років. Опоненти кажуть, що згідно 108-ї, там є неперервність влади, він виконує свої обов'язки, поки не пройде інаугурація нового президента. 100%. Є маленький нюанс. Це відбувається, коли відбулися вибори, президент їх програв, і є 30 діб, до 30 діб, коли в свої нові повноваження має вступити новий президент. Оці 30 діб виконує повноваження президент України, який програв вибори. Оскільки в нас не відбулися вибори, в нас виникає колізія. Тому що 5 років проходять, минають, і от будуть там 21 травня, вони завершаться. Що мав зробити президент, якщо б його турбувала не своя влада, а майбутнє держави? Я поясню навіть, чому я так кажу. Він мав піти в минулому році в Конституційний суд, отримати папірець, в якому було б написано, президент продовжує свої повноваження до завершення воєнного стану, або було б написано, повноваження президента 5 років, після цього він має добровільно їх передати голові Верховної Ради. Угу. Точка. Все. Але вони цього не зробили. Не зробили, не знаю чому. Перше, або в них просто не вистачає розуму це зробити, або в них... є відповідь на те, яким буде відповідь Конституційного суду, і вона їх не влаштовує. І будь-які відповіді, про які ми тільки що поговорили, будь-які варіанти погані для країни. Вони дуже трусяться і тримаються за владу. І вони думають, що 21-го хтось вийде на Майдан, скаже, там, цар не настоящий, і все. Не буде цього. Вони там починають розповідати про руку Москви, про Медведчука. Ну, вони забувають сказати, хто Медведчука до Росії відпустив, але це вже інша історія.
Але якщо ми говоримо про внутрішню ситуацію, я не вірю, що вийде хтось 21-го і скаже, там, давайте Майдан, давайте міняти. Не буде цього. Люди це не підтримують, політики це не підтримують. Вони не розуміють, що проблема може виникнути з іншої сторони. Вона може виникнути в Європі і Штатах. Росія вкладає величезні ресурси в спікерів, в журналістів, в політичних діячів, в лідерів громадської думки на Заході, які будуть розкачувати тему про нелегітимність або неповну легітимність президента. І це все буде як вода точити камінь і буде зменшувати нашу з вами підтримку. Що буде, якщо ті чи інші політики почнуть казати, а ми не зовсім розуміємо, а наскільки там легітимна влада в Україні, чому ми маємо їм допомагати, чому ми маємо давати їм кошти, а хто підписує з їх боку документи, хто бере на себе ці гарантії. От там може бути проблема. І цим точно буде користуватися Росія для того, щоб вдарити нам в тил. Але це ж двохходовка, да? Це план на два кроки. Так в Офісі Президента не працює, там максимум один, і то не завжди. Тому навіть якщо хтось їм це розповідає, оперативної пам'яті на це не вистачає, вони цього не роблять. Тому об'єктивно, що мав би зробити президент, він цього ніколи не зробить, тому що бажання триматися за владу, воно буде вічним. Це взагалі якесь прокляте місце на Банковій. Там кожний наступний президент думає, що він там назавжди. Але якщо серйозно, він мав би, на мою думку, він мав би передати свої повноваження голові Верховної Ради 20-го числа. І на цьому все б завершилось. Далі функціонує Верховна Рада, функціонує Кабінет міністрів України. А насправді правильним би, максимально правильним рішенням було б, якщо б він сходив і отримав відповідь від Конституційного суду. Це б зняло всі питання всередині і за межами нашої держави. Тому що зараз, дійсно, навіть якщо ми про це сьогодні в цій студії говоримо, значить проблема все ж таки існує. А ми маємо робити все бездоганно, щоб не створювати проблем ні собі, ні країні. Я вам відверто скажу, мені якось дуже важко уявити пана Руслана Стефанчука при всій повазі, як людину, яка виконує обов'язки президента, їздить за кордон, спілкується з партнерами нашими закордонними. Бо я ж правильно розумію, якщо продовжувати цю вашу тезу про добровільну передачу повноважень президента, то Володимир Зеленський стає після цього просто громадянином України. Правильно розумію? І правильно. Вже зовнішньою політикою починає займатися Руслан Стефанчук. Можливо, це зараз не відбувається через те, що все-таки у нас за два роки у Зеленського є багато контактів. Я думаю, що Руслану Стефанчуку навіть важко уявити, що він буде виконувати обов'язки президента держави. Але ми зараз не про прізвище. Ми зараз про інституції і про країну. Так, але у Зеленського є зв'язки за кордоном. Хороші, дружні зв'язки, які склалися за ці два роки. Ви так думаєте? Думаєте, ні? Думаю, що не у всіх державах, про які ви так думаєте, саме такі зв'язки. Цікаво. Я думаю, що деякі партнери не настільки позитивно відносяться до президента України. Вони там по-інакшому. Там немає особистих зв'язків. Вони допомагають не Зеленському, вони допомагають державі. Їм буде байдуже, це буде Зеленський, Стефанчук чи Безугла. Якщо піде на вибори. Чи Безугла, так. Ні, ну Розумков там був. А от. Але якщо ми з вами говоримо про підходи, то це абсолютно інше. Це абсолютно інше. І це не заслуга там особисто президента. Там є його заслуга, це теж правда. Його дипломатія, оця, знаєте, на хайпі, і як деякі міжнародні партнери наші в кулуарах там за лаштунками кажуть, хамська дипломатія. Вона добре працювала декілька перших місяців, відверто. І тут треба сказати, да, вона спрацювала, вона дала свій результат. Коли він вимагав, коли він шантажував і казав, що якщо ви цього не зробите, я скажу то-то-то-то-то-то-то. Це було ефективно, але воно не може працювати вічно. Воно пропрацювало, це як Арістовича 2-3 тижні, це теж їх підходи. Воно може працювати 2-3 тижні. Для того, щоб суспільство оговталось, прийшла до себе, там видихнуло і все. А далі треба показувати реалії, які є сьогодні і у війні є. І так само з міжнародними партнерами треба було вибудовувати по-інакшому. Далі вибудовувати по-інакшому.
На жаль, цей момент втрачений, наздоганяти його теж буде важко. Але ми розуміємо, що все одно війна закінчиться, Зеленський не назавжди. Ну, знову ж таки, подивимося, якими будуть результати. Ну, але ми реалісти, ми з вами живемо в Україні і бачили, як у нас відбуваються вибори президента, хто приходить до влади і так далі, і так далі. Тобто, вічно немає, хто би правив. Вибори все одно відбудуться після того, як ми переможемо, закінчиться у нас військовий стан. І ось, наприклад, Петро Порошенко вже заявив в інтерв'ю телеканалу «Аль-Джазіра» про те, що він буде балотуватися на виборах президента України, коли вони відбудуться. Мені дуже відверто подобається його оптимізм. Це означає, напевно, що війна у нас скоро закінчиться, якщо Петро Олексійович так налаштований на вибори. Ви розглядали для себе можливість іти на вибори президента України? Я розглядав себе перед собою можливість зробити зараз все те, щоб перемогла ця держава. Поясню чому. Тому що якщо вона програє, то всі оці бажання піти на вибори, залишитись назавжди, так як хоче Зеленський, і провести вибори восени 22-го року, це маячня. Треба зробити так, щоб спочатку не ми перемогли на виборах, а перемогла країна, залишилась країна, перемогла українська армія, перемогла українська економіка, перемогло українське суспільство. А потім, якщо це все відбудеться, то буде країна, в якій будуть можливі вибори. Тому що якщо тут з'явиться Росія, то це не будуть вибори. Це буде призначення так само, як це відбувається на Росії. Я там в таких виборах я брати участь точно не буду. А коли ми отримаємо мир в наших містах, коли тут буде демократія, верховенство права, свобода слова, відсутність дурощі, узурпації влади, намагання закріпитися назавжди, будуть вибори, тоді поговоримо. Я думаю, що я достатньо молода людина, сил в мене вистачає, енергії так само, і оптимізму для того, щоб брати участь у всіх процесах, пов'язаних з розбудовою країни. Я думаю, що країна від цього тільки виграє. Ви абсолютно правильно сказали, що потрібно дочекатися закінчення війни. І ви згадували про те, що зі своєю командою часто приїжджали на передову до військових. Напевно, одна з тих тем чи питань, які задавали, можливо, вам військові, це знову ж таки, коли відбудеться мобілізація, коли прийме Верховна Рада такий законопроект про мобілізацію. І я знаю, що ви доволі різко відгукуєтеся про той законопроєкт, який буде вже скоро винесений на голосування Верховної Ради України у сесійну залу, точніше. Чому? Чим він вам так не подобається? Які він не мені не подобається. Він, як кажуть, не 100 доларів, щоб всім подобатись. Але він шкідливий. Він взагалі написаний так, його або писали несповна розуму люди, або маленькі діти, причому мої діти написали, мабуть, краще, ніж в Офісі Президента його намалювали. Або це взагалі диверсія. Тому що його, по-перше, це розтягнулося вже на 4 місяці. Коли там розповідаються депутати, це брехня. Це ІПСО Офісу Президента. Це їх законопроєкт, який спочатку вони намагалися перекласти на військових. Ви пригадаєте ці історії, це не ми, це Залужний попросив. Ну так, 500 тисяч мобілізацій. Причому, що брешуть, тому що військові не пишуть закони, військові воюють. Пише закони президент, Кабмін і Верховна Рада. В цьому випадку це законопроєкт президента. Хай візьме на себе відповідальність. Ми про сьогодні про це з вами теж говорили. Далі вони відкликали, занесли законопроект ще гірше, ніж попередній. Чому я кажу, що він шкідливий? Він не вирішує жодних питань, не вирішував жодних питань, які перед ним стояли. Він не давав демобілізацію. От ми багато їздимо, з ким ми не спілкуємось. Всі кажуть, дайте нам термін, коли завершиться наше несення служби. Людина не може бігти вічно. Вона має розуміти, де кінцева точка. От я порівнюю це з марафоном. Там 42 кілометри. Це дуже багато. Пробігти цю дистанцію, це треба мати шалене здоров'я. А тут той самий марафон, тільки по тобі ще й стріляють. Звичайно. І ключове питання. Ти все рівно знаєш, скільки в тебе залишилось. 20, 30, 10, 2 кілометри. А тут вони не знають. Вони кажуть, ми прийшли добровольцями, стали рабами.
Наступне питання. Цей законопроект з'явився з такими антиконституційними нормами, такі як там блокування рахунків, консульських послуг, тому подібне. Я приводив це приклад. Це закон, який, коли внесений був в стіни Верховної Ради, він ще навіть не розглядався, вдарив по фінансовому сектору гірше, аніж на початку повномасштабного вторгнення. З рахунків зняли 27,4 мільярда гривень. Хто за це буде нести відповідальність? Президент? Свої туди занесе? Чи хто? Зараз це поприбирали, а люди в нас не читають, вони не будуть дивитися, що це прибрали або не прибрали, вони вже не вірять. Не було демобілізації, була закладена демобілізація 3-6 місяців за рішенням, за рішенням ставки Верховного Головнокомандувача, причому йому байдуже. Президенту Зеленському було байдуже, це звільняють тих, хто у Львові 3-6 місяців просидів, або під Бахмутом. От всі однакові. Це теж буде виправлено. Вони так написали цей законопроект, що дали можливість мобілізувати з 18 років. З 18 років і 3 місяці. Чекайте, не з 25 хіба? Ні. Угу. Ну, ви зараз говорите про строк мобілізації 25. Угу. А я говорю про інакше. Є базова загальновійськова підготовка і базова військова служба, угу, де було прописано, що ти маєш її пройти з 18 по 24. Я не знаю, це то теж диверсія або помилка. Але вони її прописали так, що якщо хлопець, патріот, 18 років виповнилося, вирішив пройти базову військову підготовку, пішов, пройшов 3 місяці, не рік, як раніше, не півтора, а 3 місяці. Після цього вийшов, отримав військово-облікову спеціальність, став на облік, то наступного дня до нього може прийти воєнком і сказати: «Добрий ранок, збирайтесь». Я не знаю, це помилка. Причому потім, коли президент виступає, розповідає студентам чи там молоді, я не знаю, з ким він спілкувався, не слухайте політиків, почитайте цей закон. Ти сам би спочатку почитав свій закон, який ти пишеш, який заносить від тебе твій уряд, твій міністр оборони, твій Кабмін, твої люди його малювали, буде голосувати твоя фракція, ти його навіть не читаєш і не знаєш норми, які позакладав. Ну, то, може, ти не тим займаєшся. Там багато інших речей, які погані для армії, там погані для суспільства, погані для економіки, тому що закладена норма, наприклад, що підприємства мають привозити своїх робітників до ТЦК. Ну, тут бачите, погана так. Ж норма. Погана. Важко тримати обличчя, да. Скажу тому, вам тому що чесно, після цього почуєш. Люди почнуть звільнятися і працювати в тіні. Ну, про це ж другий крок, але про нього ніхто не думає. Де перекладаються фінансові видатки на підприємства, на органи місцевої влади, де це мають не вони робити, це має робити держава. Тобто мені кажуть, людина, згідно Конституції, має обов'язок захищати країну. 100%. Але все інше – це обов'язок держави. Забезпечити людину, надати знання, дати зброю, дати бронік, дати каску, дати чим воювати – дати нормальні умови фінансового забезпечення, не тридцятку забирати, як це робили раніше. Це все держава, це не людина вже має державі, а навпаки. А в нас якось, знаєте, держава нікому нічого не винна, лише люди всім винні. Так не працює. Тоді це не держава. Ну, звичайно. Ви, крім всього іншого, ви ще відстоювали поправку, яка, якщо не помиляюсь, прибирає з цього законопроєкту про мобілізацію таке поняття, як людський ресурс. Да. А чому? Ну, тому що в нас не ресурс. Ресурс в Росії. Угу. От там ресурс. Вони беруть і цей ресурс кидають в місні штурми. І вони там залишаються. Я розумію, що це військовий термін, але, знаєте, от в словах криється сенс. Якщо ти будеш до людей відноситись як до ресурсу, то його легко розбазарювати, той ресурс. А капітал ти завжди робиш так, щоб його ставало більше, щоб його примножувати. Я зараз не по Марксу, я про капітал. Капітальні вкладення, які ми робимо там в свою країну, в своїх дітей, в своє майбутнє, в свою державність, в свою демократію, в верховенство права, в європейське майбутнє. Це все капітал. Це все отакі от цеглинки, з яких будується країна. І коли ми до своїх людей, які є найвищою цінністю, мають бути найвищою цінністю для будь-якого адекватної країни, будемо ставитись як до капіталу, а не ресурсу, тоді в нас є шанс. А якщо до ресурсу, то буде як на Росії, в нас медведі ходити.
Слухайте, ну дуже цікава думка. Я, до речі, з цього приводу ніколи не думала. От в такому контексті капітал, а не ресурс. Дійсно, це змінює багато всього. В принципі, в цілому, знаєте, напевно, ось законопроєкт про мобілізацію, в цілому, якби там мобілізація, да, це ну, розмова про ціну перемоги України, про формат перемоги України. І, знаєте, мені от іноді, я собі так думаю, що має статися з Росією, щоб українці от надовго могли почувати себе в безпеці. Цікаво почути вашу думку з цього приводу, але давайте ще послухаємо, що з цього приводу говорять українці. Ну, ви знаєте, що з нею має статись, але я думаю, це не стане. Не знаю як, але має відбутись. Іншого варіанту немає. Можна її просто якось виселити на Марс, хай вони там собі захоплюють території, тому що ну, вони якісь неадеквати, я не знаю, що з ними зробити ще. Росія має бути ізольована абсолютно від світу, щоб вона нікому не могла ні на кого впливати більше. Можливо, і закони, але це на рівні політики повинно бути. Її не повинно бути. Просто. Просто її не повинно бути. Самої країни? Самої країни, так. Да. Щоб її не було. Тільки так. По-другому, держава. По-другому не буде, так. Да. А можливо ще якось? Ніяк. Перенаселення їх туди. Заселення когось другого. Тільки так. Щоб росіян там не було, а інше. Це ж менталітет. Там поки ну, в головах людей нічого не поміняється, то ну, це раби, тому я думаю, нічого там не зміниться ніколи. Ну, в ідеалі, звісно, знищення повне цілком, або ж певний розподіл. Це буде, напевно, на мою думку, одне з найкращих таких рішень, скажімо так. Вона має бути демілітаризована та ну це мають бути процеси, які схожі на Німеччину, там на більше там після Першої світової війни, там Веймарська республіка, але знову ж таки ми не маємо повторити, скажімо так, те, що було після Першої світової, що там знову там реваншизм там. Там німецької нації, там Третього рейху. Там повинно змінитися навіть, мабуть, керівництво, ставлення до України. А хай себе просто полюблять. І це допоможе? Так. Вони не будуть нападати на інші? Ні. Тож, пане Дмитре, зрозуміло, живемо поруч з неадекватним сусідом. Ми його переможемо, в це вірить вся країна, безперечно. Але от як ви вважаєте, що має статися з Росією, щоб от українці почувалися безпечніше? Чесно, мені байдуже, що має статися з Росією. Мені набагато важливіше, що має статися з Україною, щоб Росія не могла робити все те, що вона сьогодні робить. Що має статися з Україною? І навколо нашої країни, і в принципі по світу. Тому що Росія сьогодні є точкою величезної напруги і розсадником хвороб небезпечних для світу. Це правда. Мені, можливо, теж хотілося, щоб хтось кудись полетів, щоб тут і вона перестала існувати, і зранку прокинулися, там нічого немає. Але це, на жаль, так не буває. Україна має стати іншою. Україна має стати частиною Європейського Союзу. Україна має мати реальні гарантії, не ті, які підписуються сьогодні. Тому що вони здебільшого нагадують те, що підписує президент Зеленський, Будапештський меморандум. Це класно для піару, але майже нічого не важить для реальної безпеки країни. Це створення сильної економіки, це відсутність корупції, це ті принципи, по яким живе Європейський Союз. Ми всі хочемо бути частиною Європейського Союзу. Але для нас же бути частиною Європейського Союзу – це не просто мати там, паспорт, в якому буде написано «Громадянин Європейського Союзу». Да? Ми хочемо жити так, як європейці. Ми хочемо, щоб в нас було верховенство права, щоб в нас була нормальна влада, щоб в нас не було корупції, щоб в нас були хороші зарплати, нормальні дороги, на яких не заробляють по 30% відкату, армія, яку забезпечують, а не крадуть на снарядах, на яйцях, на куртках і на всьому іншому. І багато інших речей. Коли влада піклується про своїх, про свій народ, а не про себе, свою владу і свої статки. І багато інших речей. Тому, виходячи з цього,
ми, знаєте, не можемо, от військові кажуть, що не може маленька радянська армія перемогти велику радянську армію. Не може маленька держава, в якій у владі корупціонери, перемогти велику державу, в якій у владі корупціонери. Треба змінюватись самим, ставати сильнішими. А Росія, там багато факторів, які на це будуть впливати. І насправді все є частиною того, про що казали телеглядачі. Це зміна влади, це міжнародна ізоляція, яка сьогодні так само відбувається на рівні санкцій. Вони не так працюють добре, як нам би всім хотілося, але вони працюють. Це наслідки Німеччини, історії Німеччини після Першої світової війни. Але абсолютно правильно зазначив хлопець, що головне, щоб потім не з'явився Третій Рейх і не з'явився якийсь ще новий Гітлер в формата 33-го року в Росії, і вона буде займатися реваншизмом. І багато інших речей, які варто зробити нам всередині і світу ззовні для того, щоб помінялась Росія. Я, чесно, я не вірю в історію про те, що завтра вона перестане існувати. Я вірю про те, що там може помінятися керівництво. І це теж повпливає на людей, тому що сьогодні вони живуть в режимі зомбі. Але з одного боку, а з іншого боку, я сам собі тут протирічу, тому що я до повномасштабного вторгнення не думав, що там стільки звірів. От чесно не думав. Ну, тому що мені там коли кажуть, от Путін, я кажу, супер, Путін, ну, вбивали дітей в Ірпіні, Бучі, в не особисто Путін, Ізюмі, в Гостомілі. Ну, не Путін же, він же не приїздив там з пістолетом, не вбивав, не гвалтував. Це робили нібито люди на двох ногах, з двома руками, голова є. Звичайно. В теорії, може, навіть серце, не знаю, ну, чисто фізіологічно. Душі немає, але все ж інше є. І це ж їх не вчать в школі, це ж їх не, вони ж не під впливом якихось психотропних речей, ні. І насправді це мені нагадує, ми починали на початку нашого інтерв'ю, я казав, що все, що робить Путін, він робить так, як робив Гітлер. І це правда. Ви пригадайте, от коли ти читаєш книги про історію, про Другу світову, Німеччина, освічена нація з глибокими історичними корінням. А що робили? Хто? Це ж робили теж нібито люди. Звичайно. А і на це пройде великий час, коли ми зможемо стати настільки сильними, щоб нам не заважала жити, розвиватись Росія, а вона стане настільки слабкою, щоб вона не заважала жити світу. Знаєте, мені дуже подобається, як Гітлер закінчив. Я щиро сподіваюся, щиро вірю, що Путін закінчить. А вони всіх так закінчують. Само. Наостанок хочу запитати вас, після нашої перемоги, якою Дмитро Разумков бачить ідеальну Україну? Як ми маємо будувати країну? Ви говорили, що без корупції, ну, на жаль, ну, виходить так, що ми все одно від виборів до виборів, ми все одно вибираємо людей, в яких потім розчаровуємося. Так треба вибирати інших, щоб не розчаровуватись. Знаєте, щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватись. І наша проблема, ми дуже часто обираємо серцем, а треба обирати розумом і головою. Вам повинен подобатись той, за кого ви голосуєте, але дивіться не на його справи, дивіться не лише на те, що він гарно пообіцяв, а що він зробив. І розуміється він в тому, що він обіцяє. Це перше. А друге, знаєте, от, якою я бачу? Я не бачу. Я хочу цим займатися і будувати. Тому що сидіти і спостерігати, як це можливо з'явиться і можливо хтось зробить, ну це не зовсім про мене. Я звик працювати, сили в мене є, енергії теж вистачає. І головне бажання. Я впевнена, що у вас все вийде, що у вас є хороша команда, і ваша команда буде зростати, і що ви будете одним з тих, хто дійсно побудує нам після перемоги Україну як країну, в якій
хочеться, буде хотітися жити і яка стане взірцем, якщо не для всього світу, то для багатьох-багатьох країн. Повертаємо. Пане Дмитре, я щиро вам вдячна, що ви прийшли до мене на інтерв'ю. Нагадаю нашим глядачам, разом зі мною був сьогодні Дмитро Разумков, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика».